Вітаємо вас! В ефірі програма «Герої нашого часу» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС». Біля мікрофону Ольга Магазинська. Ми продовжуємо знайомити вас з історіями життя людей, які в складний для своєї країни час стоять на захисті її незалежності та територіальної цілісності. Герой нашої сьогоднішньої розповіді – військовослужбовець з позивним «Каратель». У цивільному житті він будівельник. Нині, щоправда, за допомогою вже іншого знаряддя, також будує мирну Україну. І як мужик ти об'язан. Ти об'язан йти, захищати свою страну. У мене жена, у мене домохозяйка, тому що у мене 5 дітей. Вже є внук. З Криму, коли в Криму почали російські війська, як говориться, окупувати Крим. Я тоді ще почав, як говориться, в воєнкомат бігати, ну, по возрасту не брали мене. Бажання захищати рідну землю та родину подолало всі перепони. З 2014-го до сьогодні каратель у лавах Збройних сил України. Все почалось з полігону Широкого Лану. Все тут почалось, там 1.5 місяця. Ну, я тоді ще призвався, я в 3-м баті був. А первый батальон как раз вышли одни контрактники, тогда их БТГРом они выходили, что человек мобилизированных у них не было. И тогда пришло желающий, в них комбат пришел и говорит, что так и так, кто хочет укомплектовать первый батальон, они через 2 недели уезжают в АТО. То мы желающие, получается, да, из 40 человек, 7 человек, которые нас согласились идти укомплектовать первый батальон. И там 2 недели мы еще с ними проходили злагодження. И выехали в зону АТО 29 сентября 2014 года. Мы же были на первой линии по Славному. Неделя, конечно, тишина была. Мы тогда там в поселок зашли, поселок полностью целый был. Ну, через неделю у нас начали сепары, как говорится, минометами, саушки, танчиками прощупывать. Конечно, поначалу страшновато. Человек, который никогда не был на войне, этого не знал, то, конечно, страшно. Страшно. Где-то, не знаю, месяца 2-3 надо привыкнуть до этого. Як людина, котра на фронті з 2014-го, каратель на власні очі бачив та й сам став свідком народження нової потужної української армії. Ну, по сравнению 14 і ще так намного все помінялося. Даже та сама техніка. 14-м це, можна сказати, не техніка, це металолом. Ми затягували просто в капоніри. Вона половина не стріляла, половина не їздила. Плюс вещи. То же самое. Что одежда, что обувь, это была проблема. Благодаря волонтеры нас одевали, нас кормили, обували. Сейчас можно сказать, техника намного. Ну, можно сказать, не на 90% она в лучшем состоянии, чем была в 2014. Так само форма, так само питание. Намного лучше стало. Во-первых, мы в 2014 году, когда пришли мобилизированные. Сказать, что нас на полигонах чему-то учили, можно сказать, не учили. Мы выходили в зону АТО практически не готовыми. Сейчас намного больше, уже контрактник, что на полигонах обучают уже тех самых механов, тех самых наводчиков, стрелков, СПР, ну, в общем, всех. Плюс на Яворе мы были 2 года назад, с американцами, с канадцами, поляками тоже много чего научились. Это топография, которую нас не обучали, плюс медицина. Каратель пишається приналежністю до лав Збройних сил України, котра за доволі короткий строк стала геть іншою і змогла дати відсіч російському агресору. Такий стрімкий розвиток відверто дивує і наших іноземних партнерів, з якими наш герой зустрічався під час тренінгів і навчань. Удивлялись, як ми працюємо з такою технікою, яка там 60-х, 70-х років. Для них це було, звісно, непонятно. Попри те, що каратель у званні старшого сержанта, він командир взводу, адже володіє величезним досвідом та вмінням воювати. Та й противника вивчив досконало. Коли от заходять російські воєнні, воно починається більш інтенсивні обстріли, більш прицельно. Вже видно, відчувається, що працюють професіонали. Коли працюють вже місцеві, зрозуміло, починають вони обстріл, ми насипали туди добре, дали адекватну їм відповідь, і вони одразу затихають. Все. У кожного на війні є свої приводи для радощів та гордощів. У карателя їх декілька. І ось перша з них. Приємно, коли сепари кричать, коли починаємо давати адекватну відповідку, починаємо їх спати. Вони кричать там чуть не матами, хорош, скільки можна.
прекращайте. Ну, так, так. Є ще одна радість у службі карателям – повернення своєї землі. Нещодавно його підрозділу вдалося просунутися на 1 кілометр. Это наша земля, понимаете, это очень приятно. И вот так бы постоянно, чтобы не сидеть вот это на одном месте, а потихонечку продвигаться. Все. Там смотри, сегодня мы уже возле Донбасс-арены уже стоим. Там смотри, хоп, завтра-послезавтра уже возле российской границы, уже машем, ребята, все, прощайте, вам сюда дорога закрыта. Нас они не испугают, что они там стреляют, то, что там угрозы разные, там кричат нам, то, что мы вас с землей сравняем. Пускай сравняют. 14 года сравняют, до сих пор не могут сравнять. Мы у себя, как говорится, мы у себя дома, мы у себя на земле. Нам бояться нечего. Это они пускай нас боятся. Потому что мы жалеть их не будем. Мы не мы к ним пришли, они к нам пришли. Поруч з карателем захищає Україну і його старший син. Хлопець рік тому уклав контракт і служить на посаді механіка водія. Й поділяє погляди батька щодо служби у лавах Збройних сил України. Захищати батьківщин, рідних, близьких. Каратель мешкає на Миколаївщині і, звісно, мріє повернутися додому, до родини і до цивільного життя. Але не зараз. Пов'язувати, як говориться, поки війна, я служу. Закінчиться війна, я ухожу опять в свою гражданську спеціальність, строїтельство, к сім'ї поближе. Ми зустрілися з карателем напередодні Дня Збройних сил України. Він просто з передової передає вітання з нагоди свята бойовим побратимам та усім, хто підтримує українську армію. Быстрее, как говорится, зачистить Донецк, Луганск, дойти до российской границы. Дальше, как говорится, нам не надо, чужая земля. Ну и повернуться, как говорится, живыми, здоровыми домой. К своим семьям, к родителям. Огромная-огромная благодарность за их помощь, что они, как говорится, уже 5-й год войны, они нас поддерживают. И дождаться мира. Миру і спокою ми усі обов'язково дочекаємося, дорогий воїне, адже нас захищаєте ви. Ви слухали програму «Герої нашого часу», яку ми присвятили військовослужбовцю із позивним «Каратель». У студії для вас працювала Ольга Магазинська. Бажаємо вам миру і злагоди. На все добре!